Сьогодні я вам представляю молодого прозаїка, суперталановиту дівчину, яка вже здобула дуже багато літературних нагород. Це Катерина Холод. Катя, я тебе вітаю. Я теж тебе вітаю, Ярославе. Катя, я довго, скажімо так, довго кликав тебе на студію і все шукав якоїсь причини. Ну, знаєш, як у журналістів потрібно знайти якийсь інформаційний привід, а в тебе їх просто без інформаційних приводів. То виграла в конкурсі імені Григора Тютюнника, то президентська стипендія і багато-багато. І це все за такий дуже спресований час, дуже швидко це все так сталося в твоєму житті. Але те, на чому я був, та подія, на якій я був у Театрі Сузір'я, це нагородження премії імені Тютюнника. Ти там здобула нагороду. Розкажи, будь ласка, про те, як ти знайшла цей конкурс, про те, що ти туди подала, і про свої враження. Ну, знайшла я цей конкурс випадково, а може і не випадково. Я просто зайшла в Фейсбук, трошки помоніторила, які літературні конкурси зараз відбуваються, помітила конкурс Григора Тютюнника. Спочатку засумувала, бо там було написано тільки сільська тематика, але саме минулого року, 20-го, цей конкурс змінив умови, і можна вже було подавати твори не тільки на сільську тематику. Не тільки на аграрну тематику. Так, не тільки на аграрну. Я дуже цьому зраділа, але, відверто скажу, я не надала цьому конкурсу дуже великого значення, тому що потім, коли я побачила, що на конкурс надіслали 700 робіт, ого, це вірші і проза, 700 добірок, я подумала, що це дуже багато і важко перемогти в конкурсі, не такий великий конкурс, вибач за тавтологію. І я туди надіслала свою першу повість, яка мала декілька назв. Я зупинилася на назві 3+1. І на мій великий подив ця повість вийшла в фінал конкурсу. Чому буде? Ти сумніваєшся в своїх силах? Чи в своєму таланті? Інколи так, сумніваюся, плюс я не знала смаків журі, я не знала, що може їх зацікавити. Моя повість – це іронічна повість, іронічно-пригодницька, і я не знала, наскільки вона буде доречна, скажімо так, для цього конкурсу. Але, як ми бачимо, вона зацікавила журі, і я увійшла в список з 10 фіналістів. Навіть на нагородженні навіть була представниця із якоїсь міжнародної організації, вона відмітила твою повість, сказала, що це вау-вау-вау, яка крута повість, що ми там її десь представимо на якихось там симпозіумах міжнародних. Щось з цього відбулося чи ні? Цього не відбулося, але з іншого боку, не тільки ця жінка, скажімо так, відмітила мою повість, тому що також ця повість здобула інші відзнаки на інших конкурсах, на конкурсі імені Герасі Соколенка, це Хмельницький конкурс. Також ця повість отримала четверту премію Смолоскипа. Тобто я не можу сказати, що їй не приділили увагу. Це добре, що ти така активна дівчина, активна літераторка. І ми трошки повернемо нашу розмову в такому ключі гострому, я б сказав. Такому, так, щоб загострити цю проблему. В Фейсбуці я написав пост про те, що ану давайте збирати інформацію про конкурси, які хочуть здерти бабла, здерти гроші з наших літераторів, які, як відомо, бідні, нещасні, стражденні. І це все триває дуже довгий час, ще там з 20-го століття, а ще раніше. І що ти думаєш, Катя, про літературні конкурси, з якими ти, до речі, вже стикалася, які беруть плату за участь? Я негативно ставлюся до таких конкурсів, тому що я вважаю, що автор вже зробив свій внесок тим, що написав твір. Ну, на це потрібно багато зусиль, багато часу. І якоюсь мірою платний літературний конкурс, він нагадує лотерею, що ти вкладаєш гроші, і, можливо, ти, скажімо так, оплачуєш успіх якогось учасника, який виграє, а ти ні. Але ж дивися, от дуже цікаво, багато людей почало писати літераторів. Вони говорять, що, наприклад, якщо до цього ставиться професійно, тобто ті люди, які оцінюють літературні твори, насправді це ж треба використовувати цей час, свою енергію, своє мислення, свої якісь досвід. Тобто, насправді це праця, це якби колосальна праця. Якщо, наприклад, ти сказала, що на конкурс Тютюнника надіслала 700 творів, ти уяви, тобто є члени журі. От кожному члену журі треба цей твір почитати.
читати, якось осмислити, це витратити на нього час, тобто знайти в своєму графіку якісь такі моменти, якісь десь там прогалини, де от можна цей час використати на читання цього твору. Треба ще над ним подумати, поставити йому оцінку. Це насправді колосальна робота. Ну, оскільки письменники все ж таки істоти емпатичні, то я можу уявити, що це дійсно колосальна робота, яка потребує не тільки часу, але й фінансів. Тому зазвичай у конкурсів є спонсори якісь, наприклад, той же конкурс імені Григора Тютюнника, це партія «Країна», Валерій Скоцик і Леся Мудрак, яка долучилася до організації конкурсу. Тобто дуже багато людей працюють над великими конкурсами, працюють професійно. Я розумію все це. І тому, звичайно, я розумію, що в деяких випадках бувають такі організатори, які дуже хочуть провести конкурс, але не мають фінансових можливостей. І в такому випадку дійсно, коли так, беруть плату, і частково ну, ця плата – це просто запорука того, що конкурс взагалі відбудеться, що буде на що надрукувати ці грамоти, буде чим заплатити членам журі, хоч там на каву, тому що вони дійсно витрачають час. Ну просто це проблема України. Просто потрібно, щоб були меценати, можливо, часткова державна підтримка, звісно, щоб підтримувати літературні конкурси. Mm-hmm. Але чисто як автор, я розумію, що автору це неприємно. Але люди все одно на це йдуть, тому що всі хочуть якоїсь перемоги, всі хочуть, щоб їх помітили. Всі хочуть бути на сцені, так, з рекламами. Так, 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 як казав Енді Ворхол, кожному потрібна своя хвилина слави. Ну так. Тому я трошки, я не різко негативно ставлюся, в принципі негативно, але що поробиш, я думаю, що кількість платних конкурсів в Україні буде тільки зростати. А щоб ще загострити тему, я знаю, що у тебе була така ситуація, коли ти заплатила кошти, не буду називати, що це за конкурс, так буде безіменно, коли ти заплатила кошти за участь, виграла, але тобі не сподобалося ні якість редагування, ні якість того, як це надруковано. Тобто, виходить так, що те, що ти заплатиш, це ще не означає, що ти, по-перше, виграєш. А якщо ти навіть і виграєш, то це ще не означає, що цей текст буде гарно оформлений, гарно надрукований, без там помилок. Там. Ну, так, це дуже цікаве питання. Не будемо називати імена, але деякі знайомі особи теж брали участь в цьому конкурсі, теж були відібрані їхні тексти, і теж їх надрукували, як і мій. Але якість друку дійсно була погана, був поганий папір. Я не кажу, що там мало бути щось супердороге видання, але все одно якість, ну хоча б, щоб не соромно було на це дивитись. Не були відредаговані тексти, хоч навіть коректури якоїсь не було. І що для мене найбільш, ну теж такий сумний момент, що не було коду ISBN. Тобто це сам видав. Так, тобто по суті це сам видав, але просто в умовах конкурсу цього я вважаю, що треба це писати, що це не є ваша збірка, яка вийде за результатом конкурсу, це не є фактично книжкою. Угу. Тобто, ну я вважаю, що це така ось халтура. Підстава. Ну, певною мірою підстава, так. Але для початківця, який мріє там хоч в якійсь збірці надрукуватись, я думаю, що перші хвилини є така ейфорія, коли тримаєш ту збірку, що ти можеш поставити її на книжкову шафу і потім забути, що вона в тебе є, ця збірка. Катя, ти принесла багато видань, там, де ти надрукована. Розкажи про них. От я тримаю щодо Арівського альтанку, третій всеукраїнський літературний фестиваль. Що тут вміщено? Тут вміщений мій невеликий твір. Це справді, насправді, це моя перша публікація. Як це відбулося? У 19-му році я подала своє невелике оповідання на конкурс щодо Арівського альтанка. І на моє велике здивування теж, вони мені написали, запросили на фестиваль «Житомир», я стала однією з фіналістів конкурсу. Угу. Ну, для мене цей конкурс був проривом, тому що це був мій перший друк. І угу. Я тоді дуже раділа. Потім наступного року я взяла участь теж в цьому конкурсу. Так, так, теж я вийшла, теж мій текст вийшов в цій збірці. Угу. Я просто кілька збірок взяла, насправді їх більше, але я вирішила не обтяжувати увагу глядачів. А надрукували, до речі, Катя, вибачте, тебе перебив, надрукували ще скорочено, Ванда співає. Так, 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 скорочено, тому що у них є певний ліміт, я так розумію, за обсягом. Скільки має бути сторінок, ну я не проти, надрукували так надрукували. Ну чудово, так. Спасибі і на цьому, що надрукували. Так, ось, до речі, збірка фіналістів творів Тютюнника. І наразі в мене вже вийшла збірка коронаційного конкурсу «Як тебе не любити», це мала проза про Київ.
І вже надрукована книжка, і скоро, я сподіваюся, отримаю її. Так, а це «Тріада часу». Також, шановні глядачі, ви можете подивитися «Тріада часу». Це конкурс, який проводиться в Дрогобичі. І, до речі, я там теж виграв, теж скоро можете писати і мою збір, і оповідання у наступній збірці, а присвячено воно Юрію Котермакові. Я сподіваюся, що воно скоро вийде, і я поїду все-таки в Дрогобич і виступлю там. А ти тут, Катя, яке розміщено? Це моє оповідання, називається «Монолог приводу». Приведу. Так, так. Угу. Так, це мені дуже сподобався Дрогобицький конкурс «Тріади часу». Це теж один з перших моїх конкурсів в 2019 році, я перемогла в ньому теж. І скажу чесно, що я жодного разу ще не була в Дрогобичі. Але я планую все ж таки доїхати, щоб побачити ту ратушу, про яку я писала в творі. Це класно. Катя, от таке зараз буде філософське питання в тому сценарії, який я написав. Талант – це праця чи все-таки це вроджена якась характеристика? Простіше кажучи, геніями народжуються чи геніями стають, на твою думку? Це дуже таке парадоксальне питання, про яке можна балакати годинами. Я вважаю все ж таки, що талант – це вроджене, що можна відвідати купу курсів, тисячі, мільйони курсів, але все одно не навчитись гарно писати. Тому я вважаю, що все ж таки потрібен талант. Але, з іншого боку, якщо ти будеш насолоджуватись тим, що в тебе є талант, думати, що ти такий крутий письменник, то це, не докладаючи великих зусиль, то це шлях просто в небуття, в тому плані, що ти не будеш розвиватися, не будеш розвивати своє письмо, а будеш тільки оце зациклюватись на своїй короні. Я вважаю, що це негативно для письменника, що талант може бути шкідливим в тому плані, що письменник може сприймати його неадекватно. А скажи ти наші глядачі, яка твоя планка? Скільки ти хочеш в конкурсах перемогти? 100-200? Тобто, коли ти розумієш, що ти насправді письменниця і ти вже досягла якогось рівня? Що для тебе є критерієм? Там, наклад, видана книжка? Що для тебе є? Просто одне з моїх питань, шановні глядачі, в сценарії, це про кількість премій. І таке воно теж, насправді, філософське питання. В скількох преміях має брати участь, має взяти участь письменник і виграти, щоби що? Яка мета кінцева? Ну, для молодого автора в Україні, як я розумію, ці всі літературні конкурси – це кінцева мета, щоб тебе надрукували і помітили на ринку видавців. Так. Щодо певної якоїсь планки, я її не маю. У мене нема такого, що я хочу виграти 100 конкурсів. Тобто я насправді ставлюся до конкурсів філософських в тому плані, що я думаю, перемога в літературних конкурсах не є прямим великим таким показником, що ти дуже гарний письменник. Так, тому що бувають же такі випадки, що існує автор, скажімо так, самородок, він дуже гарно пише, не бере участь в літературних конкурсах, пише в стіл, але тим не менш, якби він взяв участь, можливо би він переміг. Тобто я деякі письменники взагалі не отримували ні Нобелівських премій, нічого. Але тим не менш, Достоєвський, той же Франц Кафка, багато можна прийти. Дуже багато, але це ж не значить, що якщо людина не отримує літературну премію, що вона погано пише. Ні? Є зворотня ситуація. Є літератори, наприклад, які є кумами або там родичами голів журі в конкурсів, і вони просто автоматично вже отримують якісь премії, якісь нагороди, не будучи там видатними письменниками. Не треба забувати про кумівство і про кланову ситуацію. Я думаю, що певна кон'юнктурність в Україні, та й не тільки в Україні, є. Я просто не знаю зсередини цієї кухні, насправді. Але... Ти ж молода літераторка. Так, я молода літераторка, але настільки, щоб це знати, прям всі ці гучні історії, хто там що отримав, як брат, слати і так далі, я не знаю. Але я припускаю, що якщо є така корупційна складова у всій країні, то було б дивно думати, що це обійде одну конкретну сферу літературу. Звісно, я думаю, що є певна кон'юнктурність. Цікаво було передачу якусь окремо зробити, корупційні літературні скандали в Україні. Я думаю, цензура не пропустить. Чому? Так, і останнє питання. Розкажи про власний найдаліший літературний твір і найневдаліше оповідання. Ти вмієш задавати такі підступні питання. Тому що я сам хитрий підступний. Справа в тому, що я не можу таку чітку градацію, що це самий невдалий. Невдалих в мене дуже багато, тому що я починала давно писати. Давно, це коли?
Ну, може, десь років 10 тому, або навіть більше. У мене не виходило, всі твори я вважаю невдалими, вони в мене, частина знищена, частина прихована десь в нетрях ноутбуку. Як у Гоголя. Так, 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 ну майже так, залишилося ще ноутбук спалити. І ті твори я всі вважаю невдалими, скажімо так, з першим періодом моєї творчості. А з другого, ну, як я думаю, що найбільш вдалий мій твір – це ця повість, про яку вже казала, яка отримала відзнаки. 3+1. Так, так, 3+1. Про оповідання зараз не буду казати, а от конкретно повість я дійсно вважаю, ну, скажімо так, поки що піком своєї письменницької майстерності, а далі подивимось. Це за власними суб'єктивними відчуттями? За власними суб'єктивними, але ж ти ж сам розумієш, що в цій справі об'єктивність – це поняття дуже відносне. Дуже відносне, і ми розуміємо, шановні глядачі, що література і талант – це речі, які, як на мене, мають дуже такі дві медалі, тобто це і талант, і це і праця, але в основному, як казав, то це десь казав, що Генрі Форд, що ні, що талант це тільки 2-3% таланту, а все 95-96% це все праця. Тому я схильний, Катя, думати, що талант це все ж таки більше праця і більше, скажімо так, постійна настирливість і постійна така жага до перемоги, до успіху і бажання, ну, кожного разу перевершувати себе і вдосконалюватись. Ну, це моя думка. А сьогодні у нас, шановні глядачі, була молодий прозаїк. До речі, я звук сказати, що Катя у нас з Ірпеня. Привіт всім ірпінчанам. Так, так. І в Ірпені дуже багато цікавих заходів проходить. Я дуже люблю Ірпінь, Ірпінь Forever. І там є прекрасна бібліотека, де було, можна сказати, нещодавно, але була в минулому році, був фестиваль «Лукашфест». Дуже гарний фестиваль, дуже гарно зроблений Іваном Степуріним. Йому великий респект за цей фестиваль і за всіх його учасників. І хотілося б, Катя, від тебе почути, скажімо так, напутнє слово молодим літераторам, які не мають такої от кількості от таких книжок, книжечок, де розміщені їхні оповідання, новели, але вони хочуть бути талановитими, хочуть бути надрукованими, зрештою. Тому... Скільки тебе побажання молодим, от ще одна книжка, вони вже мої в лапу не влізли. Скажи, будь ласка, якесь таке підбадьорюче, мотивуюче своє мото, наприклад. Я хочу сказати молодим літераторам, що, на мій погляд, важливо писати, писати регулярно, не чекати, коли муза прийде і щасливить вас, а постійно писати, і тоді, можливо, у вас з'явиться такий шанс бути надрукованим не тільки в збірці, але й видати власну книжку не за власний кошт. Все. Дякуємо, що були з нами. Читайте праці Катерини Холод. Катю можна знайти у Фейсбуці, є вона в Телеграмі. До речі, Катя, де можна почитати твої, окрім в збірниках, твої оповідання? Тебе є сайт або... Поки що немає, можна в Фейсбуці до мене звернутися. Угу. В Фейсбуці Катерина Холод. Отож, на все вам добре, не хворійте, любіть один одного і читайте Катерину Холод.